Ім'я нашого земляка Павла Столяра увійшло в історію спорту як першого володаря чорного поясу із бразильського джиу-джитсу в Україні. Днями титулований майстер провів у Миколаєві майстер-клас із цього виду спорту. Павла Столяра знають не лише на батьківщині, а й далеко за її межами. 15 років тому, закінчивши школу, він поїхав з Миколаєва до Австралії. Там досі живе і працює. Але двічі на рік обов'язково навідує рідних і друзів в Україні та популяризує бразильське джиу-джитсу, проводить семінари і майстер-класи для спортсменів. Говорить, що займався різними видами спорту, але найбільшим захопленням стало саме це бойове мистецтво, якому віддав уже 10 років. Бразильского джиу-джитсу как такового не было. Ни грэплинга, что есть под видом бразильского джиу-джитсу, без кимоно. В принципе, как таковое отсутствовало. Но сейчас постепенно ребята чисто на голом энтузиазме пытаются разработать индустрию, базу, такую вот структуру, где бразильское джиу-джитсу бы развивалось в нашем городе. Сейчас довольно-таки неплохо бразильское джиу-джитсу развито в нашем городе, поэтому я надеюсь, что я все-таки какую-то лепту внес в это дело. Цей вид єдиноборств виник на початку 20-го століття з дзюдо кодокан і відомий в усьому світі. У нашій країні він лише набуває популярності. Павло Столяр завдяки великій працездатності, цілеспрямованості і неймовірній наполегливості досяг високого результату, ставши першим і поки що єдиним в Україні володарем чорного поясу з бразильського джиу-джитсу. А жертви я принесив спорту огромні. Тобто я, в принципі, дуже швидко для порівняння отримав свій чорний пояс. Но для меня это, в принципе, не имело никакого значения, так как я полностью был посвящен в этот спорт, я не видел себя без этого спорта. Я получил свой черный пояс практически, можно сказать, даже меньше, чем за 5 лет, что, в принципе, это очень-очень-очень быстро для нашего спорта. Обычно в среднем это 10-12 лет, а я получил за меньше, чем за 5, и то при том, что я занимался практически без тренера. Окрім захоплення спортом, Павло Столяр здобув 3 вищі освіти. Працює економістом в одній з компаній в Австралії. Значну увагу приділяє і тренерській діяльності, продовжує самовдосконалюватись. З кожним турніром і з кожним семінаром кількість прихильників бразильського джиу-джитсу зростає. У Миколаєві це бойове мистецтво розвивається близько 5 років. Бразильское джиу-джитсу непосредственно есть частью ММА, то есть нужно уметь бороться, бороться в партере. И каждая школа по-своему чуть-чуть преподает бразильское джиу-джитсу, так как ММА без джиу-джитсу невозможно. То есть это не полностью направление джиу-джитсу, но это есть непосредственно часть ММА. Есть пару клубов, которые начинают разбиваться уже непосредственно только для джиу-джитсу, допустим, под ММА-клуб Николаев, и вот они сейчас пытаются двигать непосредственно джиу-джитсу только. Действительно, уровень этого вида спорта, уровень грэпплинга, уровень бразильского джиу-джитсу и смешанных единоборств в Австралии качественно выше, чем у нас. Естественно, Паша приезжает сюда, он передает нам те техники, те навыки и умения, которые он получил там от мастеров более высокого уровня. Подібні семінари і майстер-класи значно підвищують рівень підготовки миколаївських спортсменів. Вони завжди очікують на зустрічі з Павлом. Це просто огромний шаг вперед. Кожен раз, коли приїжджає подобного роду чоловік, як Паша Столяр, да, обладатель чорного пояса, дає якісь такі концептуальні знання, які ми тут в своєму кругу між собою не можемо. Не можем их как бы вывести, вот. А он с его опытом как бы дает очень-очень большой толчок вперед. Своїм прикладом Павло Столяр намагається спонукати молодь до занять спортом. Він допомагає не лише своїм друзям, спортсменам, а й звичайним людям, які цього потребують. Часто проводить благодійні семінари, перераховуючи кошти важкохворим. Люди должны помогать друг другу. Когда видите, что человек нуждается в помощи, я думаю, если есть возможность помочь, то нужно стараться помочь. Я думаю, что вот это чувство немножко атрофировалось в нашем обществе. Павло Столяр упевнений, що неважливо, якого кольору пояс, свій рівень підготовки спортсмен має показати на татамі. Розповідає, що знаходячись далеко за межами України, його не полишають думки про рідний край. Вернуться на Україну я завжди хочу. Я дуже люблю свою країну, дуже люблю Миколаїв. Тобто я для мене до сих пор я называю 15 лет проживших в Николаеве, я называю Николаев домом, и Украину называю своим домом, поэтому всегда говорю, я еду домой. Тетяна Гуменна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.